На честь скромного та сміливого героя, на честь того, хто не побоявся стати на дорозі вбивці дніпровських патрульних Артема Кутушева та Ольги Макаренко, на честь Валерія Тимоніна. Вулиця у Дніпрі повинна носити його ім'я. Така пропозиція з'явилась на сайті єдиної системи місцевих петицій. Її автор вважає, що одна з вулиць Дніпра, наприклад, поблизу центрального автовокзалу, де стався розстріл поліцейських, гідна носити ім'я Валерія Тимоніна. Нагадаємо, Валерій Тимонін намагався затримати Олександра Пугачова у 2016 році. Пугачов хотів сховатися. Тимонін заблокував йому дорогу своїм автобусом та встиг залишити вмятину на автівці. Ця деталь допомогла пізніше знайти зловмисника. Але відчайдушному пенсіонерові довелося від'їхати, коли Олександр Пугачов наставив на нього пістолет. За виявлену мужність водій-сміливець отримав нагороди. Згідно наказу очільника Міністерства внутрішніх справ Арсена Авакова, йому вручили нагородний пістолет Форд 17. Крім цього, іменний годинник. А також пам'ятну медаль за заслуги перед містом. Про свій вчинок Валерій Тимонін казав просто: «Я не міг дивитися, як на моїх очах вбивають дітей». З серпня 2019 року чоловік боровся з раком легенів, але перемогти хворобу йому не вдалося. Аби петицію про перейменування вулиці у Дніпрі на його честь розглянули у мерії, її має підтримати 1000 осіб.